Антарктида – найвищий і найхолодніший континент на Землі. Температура тут не піднімається вище, ніж мінус 20 градусів. Та попри суворий клімат, вона завжди приваблювала дослідників і відчайдухів. Кілька років тому англієць Генрі Ворзелі намагався самотужки перейти через материк, але не дійшов 30 кілометрів до фінішу. А 33-річний американець Колін О'Браді став першою людиною, якій вдалося підкорити Антарктиду самостійно. Одночасно з ним стартував ще один мандрівник – Луїс Рад. Але Колін випередив його на кілька днів. Екстремальна подорож завдовжки 1482 кілометри тривала 53 дні. Серед масивних льодових хребтів О'Браді тягнув сани вагою 170 кілограмів протягом 12-13 годин щодня. На останньому відрізку шляху чоловік у стані виснаження йшов 32 години безперервно і подолав 130 кілометрів. Сміливість – запорука перемоги.